Ось так бійці 53-ї окремої механізованої бригади живуть у наметовому містечку вже майже тиждень. Хлопці розповідають, після пішого протесту бойових побратимів на Миколаїв нічого не змінилося. Шухер то є тут, звісно, але я лично цього не відчув. Скажіть, чи баню вам зробили? Ми помилися те, що можна було тут, в палаці, хто як. О, в синьому тазі. Да, о, в синій тазі. Намет дірявий. Дощову погоду зі стелі капає. Вояк показує своє спальне місце та ділиться враженнями від нічного сну. Ми сьогодні ночували, дощик трохи вночі, що ось мій матрас, подивіться. Це я його трохи розвернув, це було в мене під головою. Я його розвернув, бо з цієї сторони буржуйка, бо вона може хоч трохи його висушити, ну, за пару суток. Хлопці самотужки намагаються облаштовувати свій побут. Втім, тут, посеред поля, матеріалів просто немає. Про поїздку на полігон великих чиновників з Міністерства оборони чули, а ось результатів не побачили. Всередині намету багнюка по щиколотку. Ноги солдатів постійно мокрі, відтак хворіють. Тепер їм не до бойового злагодження. І тут виздоровити дуже довго прийдеться. Ну, таблетки п'ємо, ну, толку з цих таблеток. Про питну воду й годі говорити. Каламутна рідина в пластикових баклажках згодиться лише для прання. А це нам видавили таку питьову воду. Смотрите, яка вона цвітом. Це ви кожного разу п'єте таку воду? Кожен день? Ну, в більшості, так. За що можемо, покупаємо натуральну куплену воду. Санітарні дні тут влаштовували ще у минулому році. Баня поруч є, а комунікації провести просто забули. Це мався бути умивальник, ну воно, я так зрозумів, що не дороблено трошки, бо я за речагами їжджу, я не участвую в цих будівельних роботах. Ну, тому що вона не підключена, ось шланг привели, він, ну, має йти десь сюди, до, я так зрозумів, щоб вставати і митися. Ось, будь ласка, це така має бути баня, да, в снігу, в болоті. Життя в шоколаді. Так описують в свої будні на Широколанівському полігоні бійці 53-ї окремої механізованої бригади. Кажуть, на передовій і то легше було. А тут до умов звичайних солдатів нікому нема діла. Зробили якби небольшу показуху. Одна машина вугля сьогодні привезли на бригаду на 3 тисячі чоловік, грубо говоря. Уголь цей не горить, якби негодний, навіть той, який привезли. Привезли машину шлака засыпать, одну машину на бригаду, одну машину. То есть это как бы тоже капля в море, вот вы сами понимаете. Попри всі побутові негаразди, хлопці не втрачають оптимізму та вірять, що Міністерство оборони все ж таки почує слово звичайного солдата. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.